Нагадаємо, що у Львові 16 вересня на ремонт закрили ще одну ділянку вулиці Шевченка – від будинку 60 до вулиці Ярослава Мудрого. Об'їзд ремонтованої ділянки здійснюється по вулицях Клепарицька, Золота і Ярошенка у двох напрямках. Як зазначається, проектом реконструкції вулиці Шевченка було передбачено повний розбір дорожнього одягу, трамвайних колій і тротуарів, зрізка зелених насаджень, які потрапляють в межі виконання робіт. Реконструкція здійснюється всіх інженерних мереж. Влаштування проїзної частини і суміщених з нею нових трамвайних колій посередині вулиці, влаштування вздовж проїзної частини з обох боків велосипедних смуг, влаштування кишень для машин швидкої допомоги, аварійних служб та тимчасової стоянки автомобілів мешканців будинків. Також обладнають тротуари і пішохідні зони із забезпеченням комфортних умов для пересування та відпочинку маломобільних груп населення. Зокрема, влаштують контактну мережу трамваю, вуличного освітлення та благоустрою вуличного простору. Володимир Садовий, Ілона Мартинюк, Варта 1, Львів.